Сучасні дитячі та спортивні майданчики, освітлення вулиць, мультики у дитячій стоматології. Мрії містян вдалося реалізувати завдяки програмі «Громадський бюджет». Цьогоріч на участь у програмі кременчужани подали 116 проєктів. І це рекордна кількість. Сьогодні у міськвиконкомі авторам повідомили, що голосування за проєкти розпочнеться 12 листопада. Ми всі наші відділи вчасно змогли опрацювати подані проєкти. Що проєкти вже подавалися в останні дні, і потрібно було більше часу для того, аби якісно та ефективно розглянути ці проєкти. Ініціативи містян найрізноманітніші. У КНВК номер 2 хочуть встановити сонячні батареї. Ми презентуємо свій проєкт, який називається «Фотоелектричні модулі» або електростанції. Ми хочемо встановити сонячні електростанції для того, щоб школа могла користуватися електроенергією без всяких перебоїв. А на схилі по проспекту Свободи може з'явитися квітковий узвіз. Якщо 3 роки тому там був тільки асфальт, і який-не-який там газон, спалений сонцем, то з кожним роком мерія докладає зусиль, вкладається. Цього року там вже все розквітло, наче як ото, як назвала 3 роки тому квітковий узвіз. Це зараз квітковий узвіз. Там не вистачає лише лавочок та урн. Із всіма проєктами можна ознайомитися на сайті громадського бюджету. Голосування проходитиме у пунктах супроводу, а також у онлайн-режимі. Можна буде проголосувати на сайті громадського бюджету kremen.pb.org.ua, а також через термінали Приватбанку. Серед банків, за допомогою яких можна зареєструватися на сайті громадського бюджету міста Кременчука, є Приватбанк, Ощадбанк, Банк Конкорд, ПУМП та інші. Програма «Громадський бюджет» реалізується у Кременчуці вже 4-й рік поспіль. На даний час втілено у життя 25 проєктів-переможців. Ще 5 знаходяться на стадії реалізації. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.